Сьогодні в еколого-натуралістичному центрі зібралися талановиті діти Тернопілля. Вони взяли участь в обласному етапі всеукраїнської виставки-конкурсу «Замість ялинки зимовий букет», на якому представили власні вироби на новорічну тематику. Чим вражали юні майстри, бачили наші кореспонденти. Щороку конкурсанти представляють оригінальні композиції, експериментують з новими матеріалами та техніками. Також можна побачити роботи, виконані у давніх українських техніках. Тішить те, що діти відроджують кращі традиції нашого українського краю, каже директор обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Іван Герц. Якщо кожний навчальний заклад, а його в нашій області понад тисячі, збереже хоча б одну ялинку, ми будемо мати не тільки гай, а цілий ліс зелених красунь. Це перший напрямок. Другий напрямок – це народознавчий. Він носить дуже важливе значення для нашого сьогодення. Справа в тому, що ще нас визначний народознавець, етнограф Олекса Воропай говорив наступне, що мова і звичаї робить нарід нацією. І ми хочемо нашою виставкою, тим розділом нашої виставки, який стосується народознавства, і ще раз говорити про те, що ті звичаї, ті обряди, які характерні для нашої України, вони є самобутні. Я наголошую слово «самобутні», тому що вони характерні тільки для нас, для нашої території. Ні на заході нашого кордону, ні на сході нашого кордону тих звичаїв закономірно немає. І тому ми дуже раді, що оці наші дітки, учні, вони якимось чином ці звичаї, обряди, які формувалися в українському народові, тривалий проміжок часу, вони його продовжують. Кожна композиція стане гарним святковим подарунком, адже у кожну роботу вкладено не лише працю, а й частину дитячої душі. На даний конкурс представили такі композиції: стилізована ялинка, святий вечір на поріг світлого Різдва для всіх та різдвяний дідух. Звичай ставити в хатах новорічні ялинки прийшли в Україну із західноєвропейських країн. Новорічна ялинка ось уже не перше століття є символом Різдва та Нового року. Усім нам складно уявити ці свята без такої зеленої красуні. Всі прикрашають ялинку так, як їм подобається. Прикраса новорічної ялинки – це справжнісінький політ фантазії. Свою ялинку ми прикрасили сухоцвітами. Наша композиція називається «Святий вечір на поріг світлого Різдва для всіх», а виконали її вихованці гуртка народної творчості Монастирського районного будинку дитячої та юнацької творчості. Козак виготовлений з синтепону, капронових колготок, пластикових пляшок з-під води. Одягнули його в український народний одяг, який самі пошили. Ми підготували композицію, коли ангели співають. Ангели – це Божі створіння, яких Бог посилає до свого народу, щоб захистити від зла. Ангели, вони прекрасні, вони оберігають наші сни і наші життєві дороги. Ангельські хори співають, в небо їх пісня летить, це вони спаса віддають, того, що в яслах лежить. Серцем дивлюся і чую співи, що в небі звучать, і з ангелами прямую, щоб денне дитя привітать, я поклонюся йому щиро. Тріпоче білими крильми, спустився ангел з висоти, несе нам радість і добро, і мир над зоною АТО. Я маленький пастушок, загорнуся в кожушок, на скрипочці граю, вас усіх вітаю. А ви, люди, чуйте, коляду лядуйте, яблучка, горішки, дітям на потішки. Ялинки, макети вертепів, новорічні та різдвяні прикраси дивують оригінальністю, адже майже усі вони зроблені із природних матеріалів. У конкурсі діти змагалися у номінаціях: дідух різдвяна атрибутика, український сувенір, народні та сучасні дизайнерські ялинкові прикраси, новорічна композиція. Новорічні та різдвяні вироби дітей створили справжню святкову атмосферу.